Я верю в Россию. Краще б ти в єдинорогів вірив. Ми своїх не бросаємо. За мною прийдуть. Щось ті твої прийдуни, всі втікли. Є для тебе погана новина. До нас раз на тиждень відьма приходить і забирає самого конченого москаля. А так, як в нас ти сьогодні один, то ти, звісно, і будеш тим конченим. Да йдіть ви в жоп... А чого воно таке, Коле? Ну, а що ви хотіли? Яка армія, такі і солдати? Гавніще. Ну що, вставай, герой, як звать? Сильвестр. Оце так, совпадіння? А яке совпадіння? Сильвестр, від латинського «сільве», тобто «ліс», точніше «лісова людина». А по-нашому «нецивілізований». Ну що, Сильвестр, пішли? А це куди? Як це, куди? Звісно, в мою біолабораторію, будемо працювати. Стривайте. А куди поділися ті двоє, що на минулому тижні були? Та вже нема. Думали втекти. А ти їх в жаб превратила? Ага, значить борзий? Ні, у жаб не превратила. Спочатку хотіла, а потім на гній перетворила. Над тим гноєм ще трохи пошептала, щоб 10 їх поколінь кров'ю стяли, як тільки про Україну згадають. Годі балакати, пішли, камікадзе будемо робити. Дрони? Ні, зомбі-камікадзе будемо робити. Ні, я не пойду. Сильвестр, хочеш бухнути? Хочу. А до своїх хочеш? Хочу. Ну, то пішли. Буде і горілка, і до своїх. Ви що, його відпустите? Так. Зілля вже зварено. Спочатку напою його до зелених шмарклів, а потім відпущу до своїх. І з подарунком. А як тільки піде, то з землі піднімуться всі його мертві товариші. Відкопають з землі нерозірвані міни та снаряди. І понесуть їх до своїх. Так що пішли, Сильвестр? Будемо експериментальну колаборацію робити. Ні, я не пойду. Це було не запрошення, а наказ. І стулипельку. Як побачите зомбі, не стріляйте в них, бо вони і так мертві. І не заважайте їм, вони вам не зашкодять. Слава Україні! Героям слава! О, згадала ще одне закляття. Буде трохи моторошно, але яке нам до того діло?